Будемо розробляти макет ще одного варіанту візитівки сьогодні. А вже ж потрібно, перш ніж щось робити, передивитись дизайни, які вам подобаються, обрати відповідні дизайни та їх втілити у життя. Ну, ми технічно підходимо до цього вопросу, отже, ми створимо новий документ для друку, беремо розміри міліметри 90 на 50 міліметрів, роздільна здатність 300, і це стандартні розміри нашої візитівки. З напрямних долучимо ось сюди з лінійок, а вже з лінійок додамо наші напрямні. Далі ми пам'ятаємо, що нам потрібні поля під обрізку, тобто ми скористаємось інструментом розмір полотна у відносному режимі, додамо 8 на 8 мм додаткового простору. Таким чином, з кожної сторони у нас буде це поле 4 мм. Прив'язка від центру, щоб від центру все розповсюджилось. Ось таким чином. А чому взагалі у нас ми зараз отримали колір фону ось такий? Тому що в якості бекграунду індикатор кольору бекграунду встановлений таким кольором. Отже, я зроблю заливання біле для того, щоб у нас наш фон був ось таким гарним. А нам потрібно буде розробити дві сторони візитівки. Отже, щоб працювати в документі, ми створимо, наприклад, будемо використовувати. Так, де у нас створити монтажну область? Ось вона, да? Монтажна область. Тобто це сторона 1. Далі я скористуюсь інструментом. Не бачу, де у нас інструмент монтажної області. Для того, щоб додати сторону 2. Та ось таким чином я зроблю підписи, що це перша сторона, друга сторона, або передня сторона та задня сторона. Ви маєте змогу їх перейменувати так, як вам зручніше для користування. А вже ж і на іншій стороні нам потрібно, мабуть, встановити напрямні. Це 4 з цієї, ну я приблизно не буду марнувати час, 94 з цієї, і тут така напрямна і така напрямна, вона співпадає взагалі-то з попередньою, так. А отже, ми надалі відповідних напрямних під час праці. А я, наприклад, обираю дизайн вже готовий і буду його повторювати. Отже, нам необхідно просто буде обрати цей елемент. Так, як би його сюди продублювати, я на іншу сторону здублюю макет майбутній. Ось я передивлявся багато варіантів. Мені, наприклад, ось такий варіант сподобався більше. І я буду його повторювати для того, щоб наші навички укріпити, нам потрібно повторювати праці вже відомих дизайнерів. Отже, перемикаємось до Artboard 1 і обираємо інструмент. Ну, по-перше, оберемо ось цей колір, навіть якщо це заливання не кольором, це ми можемо згодом змінити.
Обираємо інструмент створення прямокутників та надаємо відповідного розміру нашому прямокутнику. Наприклад, ось такий. Далі, чи є обведення? Обведення ніякого немає. Ми його прибираємо взагалі ось таким чином, щоб обведення або на палітрі властивості, або там знизу. А далі я скористаюся інструментом редагування для того, щоб змінити, так, пробачте, змінити форму цього елементу. Наприклад, нехай ця форма буде виглядати наступним чином. Далі я здублюю цей елемент та оберу іншого кольору. Колір я беру з зірця, встановлю цей прикутник на задній план та, наприклад, ось тут його додам таким чином. Здублюю цей елемент, таким самим чином оберу інший колір та встановлю на задній план. Та ось таким чином ми з вами додамо ці елементи. Останній елемент у нас теж має ось такий якийсь колір. І ми теж його встановимо на задній план. Нехай щось на кшталт такого буде. Далі ми зробимо з вами ще один фігурний шар. Та він буде у нас на задньому плані попереднього кольору. Ми встановимо його на задній план. Ось таким чином. І побачимо, чи співпадає ці елементи. Ну, взагалі, вони окрему картину нам якусь надають. Ось це, мабуть, потрібно трохи видвинути. А щоб ці елементи нам не заважали, їх можливо об'єднати до групи Ctrl-G. І це нижня частина. Бистро, швидко, зручно і не дуже багато місця займає. І цей елемент можливо пересувати. А вже ж знизу тут не дуже гарно, але яка різниця? Це можливо підрівняти, якщо в цьому є якась потреба. Ну, взагалі, оскільки на друк буде виводитись тільки ось ця частина, мабуть, ніякого сенсу немає редагувати елементи там. А далі у нас з вами, ну, ми відкриємо нижню частину, створимо елипси, подивимося, щоб створювався нові шари. І у нас ось тут є, потрібно зажимати клавішу Ctrl. Так, для пропорційності у нас є ось такі елементи. Ну, можливо, підрахувати їх кількість. 1, 2, 3, 4, 5. 5 елементів. За напрямною можливо їх відцентрувати. І ви бачите, яку я вже зробив помилку. Я вже зробив помилку. Ми з вами розробили ось ці напрямні для того, щоб важлива інформація за їх межі не виходила. А я зараз почав її туди мастити, уміщувати. Тобто нижню частину нам потрібно буде догори трохи підняти. Ось ці елементи, можливо, бачите, взагалі спробувати, наприклад, ні, так воно не буде. Мабуть, прийдеться окремо з ними трохи зараз допрацювати. Нічого важкого немає, нам просто потрібно буде посунути, так, ці елементи.
Так, це ми посунули. Цей елемент взагалі не має ніякої важливості. Ми скористаємось навіть інструментом трансформації. Так. Зробили. Мабуть, усе. Так. А ось тут можливо вже встановлювати важливі елементи. Їх потрібно трохи зменшити, бо дуже великий цей елемент. Далі, а я, мабуть, згодом ми цей елипс для нього окремо зробимо групу для цих елементів. Це буде підпис, група називатись. А чому? Так, ми зараз спочатку встановимо та змінимо відповідні розміри. Трохи менший елемент, трохи ще менший елемент. Кожен із елементів, які ми дублюємо, буде трохи менше, ніж попередній. Так, пробачте, тут я щось. І останній елемент буде вже нагадувати крапку. Ось таким чином. Далі. Усе це безладдя ми з вами відцентруємо за горизонталлю. Та, якщо є можливість, розподілимо на однакові проміжки за горизонталлю. Ось таким чином. Так. Зробили. І далі ми скористаємось вже цим елементом підпису. Так, ось ці елементи взагалі можливо буде до окремого, наприклад, об'єднати, але під час об'єднання. Ну, в даному випадку об'єднання було вдале. Так, не завжди воно є вдалим. Ось ці елементи нам потрібно буде віддзеркалити. Інструментом трансформації я скористаюсь для того, щоб це віддзеркалити. Отже, ми встановимо їх приблизно на однакових відстанях. А, ось таким чином. І додамо відповідний підпис, текстова надпись білим кольором, що містить посилання. А, вже ж в мене колір був не білий. Та й розмір щось. Тут не дуже вдалий. А ось так, можливо, даже меншого розміру зробити. Ну, рекомендація у нас є не використовувати шрифт в фотошопі, не використовувати шрифт менший за 8 поінтів. У векторних редакторах можливо робити ще менше, дрібніші шрифти, але оскільки Photoshop – це піксельна графіка, у нас букви будуть пливти, будуть розмиватись, якщо ми їх робимо шрифтом розміром менше, ніж 8 поінтів. Далі. Я побачив ще одну цікаву річ. У нас ось тут градієнтне заливання, а не білий колір. Тобто ми з вами обираємо градієнт та налаштовуємо його від якогось такого трохи сірішого до, ну, до білого кольору. І ми з вами будемо робити це за допомогою радіального градієнту.
Але ми зробимо інверсію. Від центру приблизно, щоб ось тут був такий шар. Я цей шар маю змогу, наприклад, продублювати. Ми бачимо, що це заливання фону. Я його дублюю та додаю до іншої сторінки нашої. Тобто у нас однакове градієнтне заливання є. Ну, можливо, і тут градієнтне заливання. Ну, це вже, як ото кажуть, за бажанням будемо розробляти. А отже, у нас з вами потрібно додати ще текстові шари. Ну, ми будемо тут десь створимо окремо теку. Це компанія. А туди додамо декілька шрифтів. По-перше, це назва нашого закладу. Ну, нехай, пробачте, буде колір близький к ось такому. Потрібно буде вже ж шрифти та розміри шрифтів необхідним чином обирати. А я не встиг підготувати для вас ці шрифти, на жаль. Так, і ще щось у нас є можливість додати якесь уточнення. Наприклад, щось таке. Нехай буде, і це буде меншого розміру. І ми будемо додавати логотип. Спробуємо обрати логотип сайту університету, якщо він там є взагалі. Я вже щось не пам'ятаю, чи він там є. Ладно, скористаємось тоді логотипом з Google зображень. Ось у нас є логотип. Ми його отримуємо. Отримуємо більш якісне зображення, мабуть. Щось я його тут не бачу, це якісне зображення. Та встановимо, приберемо зайве, видалимо фон. Ось тут є кнопка видалити фон, наприклад, да? Але це дуже довгий процес, зручніше, воно вже ж працює, але я зручніше це зробив би, використовуючи інструмент виділення та видалення кольору. В чому складність? Складність, що у нас логотип не є формою симетричною. Тому він не дуже вписується в загальну картину. Що можливо зробити? Я не дуже розумію, чи це взагалі легітимно так робити. Наприклад, я з нього розроблю симетричне зображення. Так. Це ми об'єднаємо. Здублюємо ось таким чином. Та, наприклад, я це у формі відбиття бажаю зробити. Тобто напівпрозоре, зменшимо ось таким чином розмір та взагалі додамо маску шара і скористаємось
Градієнт взагалі шукати потрібно ось тут, да? Базовий від чорного до білого, лінійне розповсюдження згори до низу. Ну, ось так, щоб плавно він у прозорість у нас уходив. Щоб це якось було схоже на щось ось таке. Ось таким. Так, а чому в мене пересується усе одразу? А, тому що в мене все це одразу. Так, я скріпкою ось таку штуку розроблю. Взагалі-то можливо спробувати пошукати центр нашої візитівки та встановити саме туди наш логотип. Так, ось це ми теж, мабуть, відносно центру відцентруємо. Так, та з однаковими розмірами. Так, мабуть, трохи догори це додати. А ось щось на кшталт такого можливо розробити для того, щоб композиція виглядала більш цілісною. А чи є у нас на сайті QR-код, чи його потрібно буде генерувати? Так, чи є у нас контактний зворотній зв'язок? Ай, на жаль, немає. Ну, скористаємось генератором QR-кодів для того, щоб у нас згенерувався код на наш сайт. Я його згенерував. Зараз я його сюди додам. Приберу все зайве. Видалю білий колір та ось таким чином. Ой. Додам, мабуть, ось сюди. Ось сюди. Але щось якось не так, як потрібно виглядає, тому ми зробимо для нього підложку. Більш зручну підложку білого кольору. Ну, нехай ось так виглядає, наприклад. Отже, ми зробили щось. Ну, близьке до того, що містив оригінал. Нехай ось так буде, наприклад. Так, перша сторінка готова. Я завантажу цю версію до хмари Adobe. Ага. З назвою прості форми. Чому завантажив до хмари? Тому що з хмари можливо використовувати це для доступу до будь-якого девайса, який ми будемо використовувати. Так, у нас є нижня частина. Я цю нижню частину здублюю та додам ось сюди. Так, пробачте. А, чого вона мене не забажала додаватись? Так, нижня частина. А, ви бачите, я помилився знову, да? Цей елемент потрібно було додавати, QR-код я маю на увазі, потрібно було додавати ось до другої сторінки, а я це не побачив. Ну, верніше, оскільки це п'ята лінта в мене сьогодні, я трохи вже
мой зор затуманився, я не побачив, що це інша сторінка. Ну, нічого страшного, ми це швидко вирішили. Нам потрібно буде відкоригувати нижню частину. Нижню частину, це взагалі елемент зайвий. Там ось така штукенція, без цих елементів. До гори нам потрібно буде, мабуть, здублювати цю нижню частину, змістити її та відразити за, так, не в ту сторону, горизонталю та вертикалю, мабуть, зараз у ту сторону та встановити в потрібне місце, підібравши відповідний розмір. Мабуть, щось на кшталт ось такого. Тобто, якщо ми проведемо пряму, то у нас буде симетричне зображення. Симетричне зображення відносно діагоналі. Отже, нам необхідно буде далі додати надписи. Нехай я, наприклад, здублюю цей надпис, додам його сюди, і додамо назву у нас є Чорний Денис, нехай це буде його візитівка. Ось ми його ім'я ось тут таким чином використаємо. Змінимо для нього надпис, розробимо. Можливо використовувати фотографії, а вже ж це не фотографія. Це буде векторний об'єкт. Ми вже працювали з векторними об'єктами, тому ми скористаємось створенням ось такого елемента, заливання якесь є, і, мабуть, і колір досить вдало вийшов тут. А далі нам потрібно буде створити наступний елемент, він буде составним якимось. Це у нас елемент буде білого кольору, так. Потрібно обрати білий колір. А, пробачте. Ми розробимо цей елемент, встановимо його в потрібне місце, а потім вже будемо додавати білий колір до цього елементу. Так, ось наш білий колір. Далі нам необхідно буде трохи, мабуть, надати відповідної форми та встановити десь приблизно посередині. Далі нам потрібно буде ще створити один з елементів нашого чоловічка невеличка, ось таким чином, та додати ще один прямокутник для об'єднання. Ось щось на кшталт такого, тобто ми приберемо, мабуть, там не потрібні були контури обведення. Ми приберемо обведення усіх контурів, із котрих складається наш чоловічок. Та взагалі потім їх об'єднаємо у єдиний. Це і надамо назву. А отже, ми створили елемент дизайну для нашого чоловічка. Так, ось друга сторінка, бо я не побачив. Ну, форма не досить вдала, тому ми трохи її підкоригуємо, щоб він більше до правди виглядав. Ось. Замочна скважина. Щось з чоловічком у нас не те.
Ну, це не дуже важливо. Так, далі у нас є текст, з яким потрібно буде працювати. Це посада. І ми змінимо розмір, мабуть, трохи. А, ну і ми іншим кольором розфарбуємо якусь з частин, як у нас прийнято. Так, далі нам потрібно буде розробляти ось ці іконки. Для того, щоб встановити їх у потрібні місця. Ось цей елемент ми до теки ліворуч додамо. Створимо ще групу для правої частини. Ось таким чином. І будемо розробляти наші іконки. Тобто робимо ось таку штукенцю, так, квадратики. З зажатою кнопкою Shift, наприклад. Далі. Заливання. Прибираємо. Чорний колір та товщина 1 піксель, мабуть, нам потрібно для того, щоб з цим працювати. Да, цього цілком достатньо. Далі нам потрібно зробити домівку. Ми її зараз... ну, по-перше, ми продублюємо цей елемент на майбутнє. З ним ми будемо ще працювати. А саме будемо працювати з попереднім прямокутником. У нас є ось така домівка невеличка. Ми її залємо чорним кольором. Так, щось з чорним кольором в мене сьогодні не дуже все гаразд. А далі у нас є будиночок. Ми його зробимо із трикутнику. Заливання чорним кольором, встановлення у потрібному місці та надання простим трансформуванням потрібного вигляду. Є ще димоход. Встановимо його десь ось тут. Та є елементи, які ми будемо використовувати для вікон. Це у нас вони будуть білого кольору. Та обведення ми приберемо. Та здублюємо наші вікна нашої споруди. Ось таким чином. А це іконка номер 1. Я спробую зробити групу у групі. Це іконка Home, домик. І ми маємо змогу окремо її пересувати та встановлювати у потрібне місце. Відступ та ось тут вона буде розташована. Далі. А наступна іконка конверта. Ми вже вміємо розробляти ці конверти. Дуже простий варіант, коли у нас є залитий прямокутник чорного кольору. І в рамках залитого прямокутнику чорного кольору ми з вами маємо змогу далі прокреслити, ну, наприклад, білим кольором вільне перо. А, пробачте, інструмент, а вже ж перо. Ось, наприклад,
або трикутник зробити, або взагалі нам ось такі потрібні. А, пробачте, я контур чомусь створив, а бажав створити фігуру. Колір білий. Так, стоп. Спочатку ми спробуємо промалювати, потім задати заливання. Ні, заливання, мабуть, нам не потрібне, а обведення нам потрібне. Обведення білим кольором і розмір, наприклад, ось такий. Ось це наш конверт, але нам потрібно буде його, мабуть, відцентрувати. Відцентрувати та ці елементи ми групуємо або об'єднаємо. Ні, мабуть, групуємо таки. Тобто це конверт. Дали підпис, встановили потрібним чином. Наступний елемент, мабуть, це щось на кшталт мобільного пристрою, але з того, що зображення дуже невелике, неможливо розглянути, чи це так це чи ні. А отже, ми з вами обираємо прямокутник чорного кольору, створюємо з заливанням, а вже ж повністю цей елемент, розташовуємо його за центрами та скористаємось інструментарієм налаштування форми нашого мобільного пристрою. Ну, мабуть, зробимо для того, щоб воно нагадувало у нас інструмент лінія, наприклад, оберемо. Так, там налаштування з попереднього разу усіх ось цих елементів, а вже ж в мене ужас якийсь. Так, ось пряма, колір білий, встановили ось таким чином. Ну, я б ще, мабуть, для якоїсь красоти додав би, наприклад, невеличких ліній, щоб вони, наприклад, нагадували би якісь іконки. Я не дуже розумію, чи воно буде нагадувати іконки чи ні, але щось на кшталт ось такого для зручності. І ми це об'єднуємо в окрему групу мобільних пристроїв та таке інше, та встановимо їх, ці іконки, у потрібних місцях з рівними відступами. І остання іконка, яку нам потрібно буде розробляти, це іконка щодо глобальної мережі. На жаль, і її теж у нас немає. Я зроблю наступне. Теку для неї одразу. Дам назву 3W, скористаюсь формою еліпсу для утворення. Так, за контролем, да?
для утворення ось такого елементу та встановлю його у потрібне місце, трохи зменшу цей елемент ось таким чином. І тут прийдеться користуватись, мені простіше скористуватись пензлями для того, щоб не заморачуватись і не витрачати час на усе це непорозуміння. Пензель розмір 1, колір black. Працюємо наступним чином. Ось так, не бачу. Чому? Тому що прокреслив ось там. Так, раз, два, три. Зрозумів. Нам потрібно розробити ось такі елементи. А вже ж краще векторними, векторним інструментарієм користуватись для того, щоб це на прокреслити. Але я просто скорочу час. Це в мене м'ячик, мабуть, якийсь тенісний. Або іконка. Ось така. Невеличка, і ми її встановимо на відповідне місце за тим самим розміром відступів. Бачите, інтерактивні напрямки нам одразу ж допомагають. Отже, усе, що нам потрібно буде додати, це текстові блоки. Ну, їх можливо буде продублювати. Так, пробачте, щось. Або створити нові текстові блоки. Мабуть, окремо потрібно буде створити для тексту теку. І тут у нас буде адреса. Тут у нас буде електронна пошта. А там мобільний. Ну, а там відповідна адреса нашого веб-сайту, яку ми вже маємо знати, да? А отже, нам потрібно буде підібрати шрифти, форматування. Ви бачите, тут по правому краю використовувалося нестандартне. Ну і тут симетрія діагональна, тому це можливо використовувати. Отже, я дякую вам за увагу. На сьогодні все. Нехай вам щастить і на все добре.